До 1 вересня 2022 року українці можуть добровільно скористатись нульовим декларуванням. Це можливість одноразово задекларувати свої доходи і сплатити не 19,5% податків, а лише 5%. Таким чином, українська влада хоче провести детінізацію економіки. Більше розповість Ася Хазова. Законопроєкт, де йдеться про детінізацію доходів та підвищення податкової культури громадян, набув чинності 1 вересня цього року. Українцям пропонують без офіційних пояснень задекларувати суми від 400 тисяч гривень і сплатити мінімальний податок. Та чи знають люди про таку можливість? Вже чули що-небудь про нульове декларування? Яке декларування? Нульове декларування, добровільне. Ні, не чула. А про декларування ні, тому що не декларую свої доходи. Щось чула, але дуже віддалено, тому що я не є самозайнята особа, тому якби цим не цікавилась детально. Ні. Ні разу не чув взагалі. Керівниця головного управління Державної податкової служби у Київській області Олена Виноградова вважає, що одноразове нульове декларування – це так звана точка відліку легалізації доходів, яка дає початок прозорих відносин між державою та громадянами. Каже, що людина, наприклад, може уникнути труднощів під час купівлі квартири чи машини, адже у будь-якому разі доведеться показати, звідки взялися гроші. Це стосується тих людей, які мають активи, які були придбані за кошти, з яких не були сплачені податки. Ну, наприклад, хто може бути декларантом сьогодні? Це можуть бути фізичні особи-підприємці, які, скажімо, отримували дохід не від податкових агентів і мали його задекларувати в своїй декларації, але чомусь цього не зробили. Громадяни, по-перше, не мають вказувати, звідки в них взялись ці кошти, звідки вони їх отримали. По-друге, не буде застосована ніяка відповідальність фінансова, тобто податкова не нарахує ніякі штрафи, пені або інші платежі. І не буде можливості порушити кримінальну справу за ухилення від оподаткування. Проте, за словами юриста Івана Ангеліна, даний закон має кілька ризиків. З одного боку, держава гарантує конфіденційність інформації, яка вноситься до декларації. З іншого боку, є можливість розкривати цю інформацію, наприклад, на підставі судового рішення. Для того, щоб задекларувати гроші, їх потрібно спочатку внести на банківський рахунок. Після цього банк може вимагати інформацію щодо походження коштів, і якщо людина не доведе законність їх отримання, то рахунки можуть навіть заблокувати. Метою даного закону є надання громадянам можливості легалізувати своє майно. Для держави це безумовно позитивний фактор, оскільки він призведе до детінізації економіки. А разом з тим, для декларантів є певні ризики, які мають бути усунені також на державному рівні. Політичний експерт Ростислав Балабан вважає, що цей закон розроблений фактично для вузького корупційного кола людей, але їм він теж не потрібен, оскільки свої кошти вони виводять за межі України. Немає жодного стимула горе-чиновнику, корупціонеру, там злочинцю податковому, ну, повернути кошти в Україну і з цього сплатити податок. Тобто, ну, такий захід загальнопопулістичний, ніби красива якась річ, але якщо в Європі це працювало, скажімо, в Італії ці були такі реформи, то в Італії гроші не приходилось виводити з Італії. У нас основне зло – це те, що величезні суми коштів виведені з України. Задекларувати кошти під мінімальні 5% можна до 1 вересня 2022 року. Далі відсоток зросте майже у 4 рази. Ася Хазова, Кирило Шапар, Ірина Гонік. Новини «Правда тут».